Всім привіт, ви дивитесь Кавоблог. Сьогодні ми будемо встановлювати світовий рекорд заварювання кави. І для цього будемо використовувати клевер дріпер. Але зараз я прошу його підзняти цей важливий момент. Ми будемо використовувати його без клевера. Буде у нас тупий дріпер. І в нас буде адаптер спеціальний. Він окремо продається, можна на eBay знайти. Якось. Лінійку? Так, якось він був тут. Зараз все буде. О! Якось високо, тому будемо без вагів, я думаю. А давай сходники візьмемо. Там без вагів будемо. Та ну як? Що ми будемо зараз робити? Будемо встановлювати світовий рекорд. Будемо заварювати 160 грамів кави. Це, напевно, світовий рекорд. Я не знаю. Нам Якщо для ви того, знаєте щоб більше, встановити в світовий рекорд, клевер-дріпері потрібен представник. онлайн-камера, там запис не порізаний, файл буде Да? цілий, Ну, так, хорошо. зі звуком, все чітко. Круто. Для цього нам потрібно буде 2 чайника, тому що 2 літри треба залити рідини. Я думаю, що це буде вода. Вже заварювали від 60 Харіо 80 грамів, сьогодні вдвічі більше кави. Для цього спеціальний кувшин, глечик, який важко знайти, тому що це величезний об'єм. І будемо використовувати звичайні фільтри клевер. Ні, це Мокамастер. Мокамастер. Тобто будемо сьогодні Залишки наших. міксувати максимально. Як незручно, то високо. Воно точно цей папір підходить. Трохи тут Так. місця. Ні, Підходить? трохи тут Та він проливатися. просто він сухий. Зараз буде треш. Прибираємо поки. Щоб не заважав. І я за сходинками. Угу. Я Ну давай. не буду Так. бачити, куди я заливаю. Зафіксувати рекорд, до речі, нормально буде заливати. Нормально, так? Так. Я не знаю, що за кава, мити обробки, здається. Так. Угу. Як я можу в майже закритій пачці побачити, яка обробка? Це вже рівень експерт. Я, до речі, експерт, якщо ви не знали. Може будемо 150? Та ну сказав, що 160, давай 160. Ти ж 2 банки Прям поставив. 2 одразу. Клади з гіркою. В принципі, можна було не так це робити, але нехай буде так. Так ось, 160 грамів. Я майже не влізаю в кадр, але таке. Вмикаємо, змелюємо і готуємо. Нормально я так зробив. Трохи не влазить просто. Я думаю, там декілька грамів з'їло зараз, думаю. А ми можемо поставити і побачити. Так ми зараз Домолот. будемо домелимо, засипати будемо. Тут залишилось там Угу. якраз. Як завжди будемо використовувати Osmotic Flow, тому що це найбільш якісний метод приготування кави. Якщо ви не вірите, зробіть експерименти і ви теж саме побачите. Кращого немає. Так. Вода в нас вже готова, 92 градуси будемо використовувати, тому що це світла обсмажка. Незручно, так? Як виглядає 140 грамів і 160. Подивимось, як це виглядає. Зараз доведеться все-таки розрівняти. І готово. Ми готові встановлювати світовий рекорд. Тара. І заливаємо 2 літра води. Зараз трохи догріти воду. Фільтр трохи. Малувати, так? Да, точно немає нормально. Як встановлювати рекорд? Чайник в нас води вже закипів, його будемо в кінці використовувати, тому що в нього немає такого контролю.
92 градуси і полетіли. Секундомір зараз вимкну, щоб кофі. Ха-ха. Бачиш? Часи. Йо, як воно важко, то, а? Ти думаєш, ці твої рекорди так легко встановлювати? Думав, трохи да, але ні. Я трохи більше, ніж 30 секунд буду чекати, тому що кави в нас багато. Вона так роздувається, подивись на цю кірку. На цю кірку, яка все ще зростає, і якщо б був фільтр нормальний, 40 секунд вже. Кава дихає і майже готова до заварювання. Я буду використовувати новий метод Osmotic Flow. Ми зараз налаштували помел як 38 кліків на коменданта, тому що 40 це забагато, я думаю. Можете приховати клік 30 мікрон. Я зараз сконцентрований на встановленні рекорду, тому я не можу порахувати. Але це приблизно 1040 мікрон. Тобто величезний помел. І поки що у нас вдається 300 мл. Це вже звичайне брю, це за хвилину 30. Якщо у нас вдасться, це буде круто. Подивись, як у нас зверху це прикольно знімати, напевно. Яка у нас кірка. Вона розтікається. Я трохи призупинюсь, бо вона не встигає. Яка дегазація у нас сьогодні, а? До речі, написали, що це не газ, не СО2, а це... Гашена сода. Так. Ну, але ж коли соду гасиш, СО2 ж також виділяється. Так що СО2 все ж. Ох, воно вже перетікає і по клеверу побігла підка, тобто у нас буде такий собі френч-прес трохи всередині. Занадто свіжа кава. З м'якоті, да? Так, занадто свіжа. Ну, я б не сказав би, Скільки 15 Не хитай. серпня обсмажка. Тобто вже 10 днів. Просто їх дуже багато. Багато соди, розумієш? Багато СО2. Я вже встановив якийсь рекорд, тому що у нас 570 мл. Вже 3 хвилини пройшло і в нас все ще проходить дегазація на 3-й хвилині. Де ви таке бачили ще? Настільки активно, я навіть призупинюсь, бо воно неконтрольовано просто. Цікаво, за скільки ми зваримо, тому що в крапельній кавоварці літр 200 мл займає приблизно 12 хвилин. Тобто ми зараз робимо батч-брю, доволі економічний по часу. І використовуємо звичайний фільтр. 800. А фільтр вже здається. Кава буде фільтрувати сама себе, тому що місця зверху не залишилось. Вона вже вибігла з фільтру. Як тобі колір кави самої? Какао. В... Колір церемоніального какао. Ні, знизу. Тому що Знизу? я не бачу так далеко. Ну, знизу щось нагадує, такий, знаєш, якийсь концентрований кленовий сироп. Літр. В чайнику є літр. Це вже більше, ніж минулий рекорд. Зараз доливаємо швиденько і переключаємося на інший чайник. О, як можна його заливати.
Дегазація все ще проходить. Доволі агресивно. – 1200 мл. Уяви, як я втомився. Бо 5 хвилин я тримаю чайник і контролюю його. Встановлювати світовий рекорд – це не жарти. Це дійсно важка праця. До речі, я готувався до цього моменту 2 роки. Щоденні тренування по 3-4 воронки. Півтора літра. Мені цікаво, чи спрацює правило кава з'їдає 2 частини води, тому що 300 грамів ми маємо не долити, щоб в нас залишилось місце в сервері. Глечик сервер, я не знаю, як його називати, в цьому випадку це сервер. 1700 мл. І залишилось 300 мл до встановлення світового рекорду. Хоча він вже, напевно, встановлений, але ми доб'ємо, щоб ніхто не зміг зробити краще. Щоб це було неможливо. Щоб як по сантиметру додають ще 1900. І в нас ще є місце, і ми будемо Майже 7 хвилин. майже 7 хвилин. Глечище, серверище. У нас вистачило об'єму рівно 2 літри за 8 хвилин. Подивимось на каву кірку. У нас вийшло доволі непогано, але вона все ще заводиться. Біжить. Уже 8 хвилин. Є. За 9 хвилин, я думаю, вже можна прибирати, щоб... Все. Я все. Ну, дякую. Став. Що за кава? Руанда. Руанда. Так. Руанда. Реально мед. Мед з квасом. Якась така асоціація. На той телефон. Зачекай, ще. Покажи туди. Багато занадто. Я заливав менше. Я собі менше налив. Ну, молодець, я тепер буду гаряче пити. Схоже на узвар з чорнослива. Давай аромат оцінимо. Прикольний аромат, наче більш яскравий, насичений, комплексний, але лагідний, округлий. Щось таке в мене. Вийшло непогано. Зараз охолоне ще. Можна просто додати лимон, лід, буде лимонад. До речі, так. Да. Це якраз американська кава буде, як зранку з лимоном п'ють. Але це гарний фільтр, вона не переекстрагована, вона комплексна. Osmotic Flow довів, що навіть 2 літри кави в пуровері – це не проблема. Але це не кінець. Це лише початок, тому що нас обмежував лише клевер. Можна буде колись зняти охолоджувач з ростера. Знайти величезну діжку, поставити зверху на діжку, зіштопати якийсь фільтр під замовлення і просто... Ні, в наступному епізоді все побачите. Для того, щоб зняти, я попрошу
патреонів не відписуватись з Патреону. І дякую за те, що допомогли, тому що це довелось замовляти спеціально для цього епізоду. І 160 грамів кави ми ж це не вип'ємо. Придеться величезні. вилити. Та зараз пригостимо когось. Тим більше. Термос можна, холодильник, варіантів безліч. Лід можна зробити. Кавовий лід і пити взимку потім. До речі, такий варіант дуже буде корисний, якщо потрібно На компанію. велику компанію, хотів сказати, нагодувати, напоїти кавою, а під рукою немає нормальної великої фільтр кавомашини. Та я скажу, що кавомашина так якісно не приготує, до речі. При цьому ми зробили це з першого разу. Ми не робили тести до цього відео. Тобто такий об'єм заварюється в перший раз без налаштування помилу, без нічого. Просто 38 кліків має бути нормально, і воно спрацювало. Тому що це осмотр. Більш того, тут кліків ніяких немає. Ми змололи на команданта і, як то кажуть, на око підібрали без яких там спеціальних вимірювальних приборів, підібрали ідентичний помол на Гватемалі. Тому забувайте про рецепти Тецу Кацує. Це все для чемпіонів, для чемпіонатів, а для людей є Osmotic Flow, який доступний, легкий, зручний, універсальний. Тому що з Тецу спробуйте зварити такий об'єм. Я не думаю, що у вас вийде.